Чорноморець Сергія Ковальця продовжує радувати своїх вболівальників якісною змістовною грою. У неділю він буквально знищив на своєму полі Кремінь із Кременчука 5-0. Моряки не залишили жодних шансів 13-й команді першої ліги. Вони отримували значну перевагу з першої до останньої хвилини. Вже в дебюті гри Денис Янаков скористався передачею з правого флангу Євгена Зубейка, точно пославши м'яч у кут. На 27-й хвилині в штрафному гостей порушили правила проти Віктора Ліховітька. Ігор Сікорський упевнено реалізував пенальті. Через 8 хвилин той же Сікорський із метра забив у порожні ворота після скидання головою Ліховітька. У другому таймі розгром Кременя продовжився. Голкіпер гостей не втримав м'яч після сильного удару капітана моряків Станіслава Микицея, і Андрій Штогрин добив кругло у сітку 4-0. П'ятий, останній гол забив герой гри Денис Янаков, підкарауливши помилку захисника кременчуцького клубу. Хороший вийшов матч, хороший з точки зору забитих м'ячів, емоцій. Були дії якраз хороші для того, щоб зіграти і забити, хоча ми знову сьогодні забили м'ячів 5. І в плані гри бажання гравців було дуже хороше. І вітаю гравців, вболівальників, президента з перемогою. Звичайно, це гра в плані інформативна, тому що ми розуміємо, що ми готуємося через ці матчі до сезону слідуючого.